Іноземна делегація Асоціації європейських столиць і міст спорту взяла участь у презентації Кривого Рогу як кандидата на звання Європейського міста спорту 2023. Мер Юрій Вілкул провів детальний екскурс в інфраструктуру спортивного Кривого Рогу та ознайомив гостей з особливостями нової програми розвитку спорту у місті на найближчі 5 років. Презентація спортивного Кривого Рогу базувалася на традиційних програмах розвитку спортивного руху у місті. Криворіжці дуже добре знають, що ми входимо до номінації на звання спортивної столиці Європи. Тому тут сьогодні така солідна делегація дивилася наші усі досягнення, об'єкти. Щойно ми звітували про наші плани розвитку міста. Наші гості будуть приймати рішення вносити свої пропозиції про бачення нашого міста як спортивного міста в Європі. Як спортивного міста в Європі. Як розповів міський голова, в пріоритеті – покращення матеріально-технічної бази закладів, будівництво та реконструкція спортивних об'єктів, розвиток олімпійських, неолімпійських та паралімпійських видів спорту. З міського бюджету щороку виділяються на це кошти, що сприяє розвитку спорту і фізичної культури. У галузі задіяно більше 1200 фахівців, понад 130 тисяч криворіжців активно займаються спортом. На часі – нова масштабна програма. За пропозиціями федерації у планах на наступний рік – проведення в місті 250 змагань з різних видів спорту. Арени для змагань хоч і найвищого рівня у Кривому Розі є. Серед таких – запасне поле зі штучним покриттям стадіону «Металург», шаховий клуб, льодова арена. Програмою заплановано будівництво нових спортивних споруд. Це дає шанс у Кривому Рогу вибороти звання Європейського міста спорту, переконані представники європейської делегації. Ми відвідали багато спортивних комплексів та закладів і приємно вражені від побаченого. Це дуже добре, що спортивна інфраструктура у цьому місті розвинена у кожному районі, а також у приватному секторі. Бачимо, що цілі, які передбачені програмою розвитку спорту в Кривому Розі, багатообіцяючі та дуже важливі. В рамках візиту іноземні гості завітали до льодової арени, запасного футбольного поля зі штучною травою стадіону «Металург» ДЮСШ номер 1, спортивного клубу КБ-75, шахового клубу ДЮСШ номер 3, басейну ДЮСШ номер 2. Поспілкувалися з вихованцями спортивних клубів, професійними спортсменами та тренерами. Ми побачили, що у Кривому Розі є усі умови для занять спортом різновікових груп населення, а тому впевнені та вважаємо, що Кривий Ріг отримає звання Європейського міста спорту. Європейські експерти ознайомились з проектами будівництва універсального спортивного комплексу і поля для гри в регбі ДЮСШ номер 10 та оглянули хід ремонтних робіт 50-метрового басейну ДЮСШ номер 1. Також європейські експерти прийняли участь у церемонії вручення щорічної стипендії провідним спортсменам та тренерам Кривого Рогу премії «Золотий боєць».